«По-білоруську сердцяйка співає» до Міжнародного дня рідної мови в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького намагалися говорити білоруською. Допомагали в цьому товариство «Голос Радзімий». На Миколаївщині проживає майже 8,5 тисяч етнічних білорусів. Найбільше їх, звичайно, в обласному центрі. Однак є невеликі згуртовані громади в кількох селах. Дружним таким колективом збираємося. Ось коли святи, от накануні святкування Нового року ми зібралися, як жити в одній сім'ї. Дні народження, ювілеї. Це вже ми всі кажуть, це наша сім'я. Ось яку сім'ї все одно запрошують нас, яку сім'ю. На жаль, товариство «Голос Радзіми» не має власної школи, тому білоруською навчаються у сім'ях. Хоча декому поталанило вивчати і на етнічній батьківщині. Катерина Романенко рік жила у Білорусі. За цей час встигла вивчити рідну мову. Я вивчила білоруський язик в білоруській школі. Я в Могилевській області училась в місті Глуск. І у нас були такі предмети, як білоруський язик, білоруська література, історія Білорусі. Я ходила на факультативне заняття. Перебування в Білорусі залишило по собі слід – любов до поезії. У мене білоруський поет любимий Анатолій Балуценко. Вальс чаровний гучить у душі. Я виразно мелодію чую. Ти кажи про кохання, кажи, ми з тобою ще потанцуємо. Свою радість не в силах сунять, ти без конца мені любий і милий. Як чудово взаємно кохать, одростають анельські крили. Були на святі шановні або білоруською гонорові гості. Так земляків з Міжнародним днем рідної мови приїхав привітати консул Республіки Білорусь. Щоб язик существував, на ньому повинні говорити десь 30% дітей в школі, або 100 тисяч населення. Тоді він має шанс вижити цей язик. Вот как я поинтересовался историей, на украинской мове размовляют в мире где-то порядка, наверное, 30 миллионов людей, на белорусской мове где-то миллионов 7. Ну и белорусская, и украинская мова – это самые родные мовы. Про спорідненість наших мов йшлося в пізнавальному відеоролику про історію білоруської мови. Звучали вітання і пісні, слова яких були добре зрозумілі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.